Доброго вечора. В ефірі новини на Йомукалаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Чи розпочнеться опалювальний сезон вчасно? В електротранспорті піднімуть вартість проїзного квитка. Жителі Новоодеського району влаштували пікет, аби висловити недовіру депутату облради Федору Барні. Напередодні початку опалювального сезону комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» просить у депутатів міської ради виділити 32 мільйони гривень. Миколаївська ТЕС готова до запуску тепла на 98%, каже директор Юрій Кішко. Чи почнеться сезон вчасно, дізнавались кореспонденти Суспільного. Користувачі заборгували підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» 82 мільйони гривень. З них 26 мільйонів – борг за цьогорічний сезон. Зараз на комунальному підприємстві заборгованість по заробітній платі, для погашення якої та на сплату за електроенергію необхідно 32 мільйони. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, підприємство несе збитки через діючі тарифи на теплову енергію. Тариф на сьогодні на 30% убиточний. Тариф на сьогодні на 30% збитковий. Востаннє структуру тарифу передивляв з 2013 році. Рішення по тарифу прийматиме НКРКП, в якому від позавчора немає кворуму. Коли він з'явиться, я навіть не знаю. На добір цих грошей це в рік 127 мільйонів, а це і зарплати, і енергоносії, і ремонти. Щодо готовності до старту сезону, говорить. Нам за останні три роки передали 115 кілометрів теплотрас. Це теплові води, теплотраси над будинками, які свого часу обслуговувалися ЖЕКами, ОСББ, бюджетними установами, а також покинуті теплотраси. Це все треба ремонтувати. Критичних у нас штук 5-6. Решта все в поточному режимі. Облтеплоенерго глобально готова до опалювального сезону. І якщо буде наказ, ми запустимось. Виділення грошей з міського бюджету дозволить підприємству виплатити працівникам заборгованість по заробітній платі, каже Микола Логвінов. Зокрема, 9 жовтня після 2 годин обговорень члени бюджетної комісії одноголосно проголосували за це рішення. Щоб виділити гроші, необхідно їх забрати з об'єктів, які не реалізуватимуть найближчим часом, говорить миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич. Звідки саме їх перенаправлятимуть, невідомо. Я думаю, що ми зараз це питання все ж таки вирішимо. Всі розпорядники знайдуть у себе якісь моменти, звідки гроші можна взяти. Потроху грошей – там мільйон, там 300 тисяч, там 200, там 3 мільйони. Думаю, що ми знайдемо суму. Я не впевнений, що ця сума буде сьогодні і що сума буде повна. Думаю, що протягом місяця ми знайдемо половину від 32 мільйонів, а в подальшому будемо дивитись впродовж року, шукати ці гроші. Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ», телефоном говорить, після гідравлічних випробувань тривають роботи на 2 об'єктах. На Садовій, де замінюють 28 метрів комунікацій, закінчать в суботу, 12 жовтня. На проспекті Богоявленському планують закінчити в понеділок, 14-го. Де залишилися розриття, це не означає, що там є дефект. Просто-напросто не виконали роботи по замощенню. Є техніка, є люди, є резерви по трубах, по паливу. Тобто у разі виникнення аварійних якихось ситуацій ми готові на них реагувати. Ми сподіваємось своєчасно почати опалювальний сезон, коли буде видано рішення виконкому про початок опалювального сезону по місту. Питання щодо виділення 32 мільйонів з міського бюджету для «Миколаївоблтеплоенерго» розглядатимуть на сесії міської ради. Опалювальний сезон у нас розпочинається згідно нормативних температур, коли середньодобова температура протягом 3 днів не перевищує 8 градусів. Але наразі очікуємо потепління, тому вважаємо, що опалювальний сезон розпочнеться протягом найближчих тижнів. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. З 25 жовтня у Миколаєві за проїзд у трамваях і тролейбусах треба буде платити не 3, а 5 гривень. За проєкт рішення щодо підвищення ціни на проїзд комунальним електротранспортом сьогодні проголосували на засіданні міського виконавчого комітету. Проєкт рішення зачитав начальник управління транспортного комплексу зв'язку і телекомунікації Дмитро Попов. На засіданні були присутніми кілька містян, один з яких, Микита Плеханов, закликав членів виконкому не голосувати за підвищення цін на проїзд у електротранспорті. Якщо ми піднімаємо зараз проїзд, це не вирішує проблему в принципі. Це дає привід для чого?
Ви вважаєте, що підняття проїзду, припустимо, з 3 гривень до 5 вирішить цю проблему і збитки підприємства вирівнюються? Один з членів виконкому Олександр Дем'янов говорить, рішення про підняття вартості проїзду економічно обґрунтоване і частково вирішить проблеми комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Підприємство повинно жити. Чим менше ми дотуватимемо підприємство, тим більше буде випадків, котрі в нас буде, ми будемо по них жаліти. Коли сходять з рейок трамваї біля яхт-клубу, як ви вважаєте, у зв'язку з чим це? Через те, що у них зайві гроші є? Зрозумійте логіку, що зробити, якщо цих грошей не вистачає на утримання транспорту, обслуговування мереж і обслуговування ліній? Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич говорить, дотування «Миколаївелектротрансу» з міського бюджету уникнути неможливо. Колеги, дивіться, дійсно, чи вирішиться ця проблема з підняттям цього тарифу? Ні, не вирішиться. Всі проблеми підприємства це не вирішить, взагалі ніяк не вирішить. Якщо ми не дамо так компенсацію, то ми все одно повинні будемо, як підприємство «Облтеплоенерго», шукати 36 мільйонів для того, щоб закрити їм ці борги. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко каже, підприємство не рентабельне, тому підвищення вартості проїзду – необхідний крок для функціонування цього виду транспорту. Багато запитують, чому ми робимо перерахунок пасажиропотоку. Тому що ми рахуємо не пасажиропотік, ми рахуємо від того, які прибутки йдуть від пасажиропотоку. А сама рентабельність за рахунок того, що за електроенергію, за рахунок того, що підвищується заробітна платня, прожитковий мінімум підвищився. Витрати збільшилися, а прибуткової частини немає. Тобто прибуткова частина для підприємства для утримування тролейбусів і трамваїв становить на рік, на оці трамваї, які застаріли, на місяць. До 2 мільйонів їх утримування. До 2 мільйонів. А де ці гроші брати? З 16 членів виконкому 12 проголосували за, 4 – проти. Серед тих, хто не підтримав проєкт рішення – Олександр Садиков. Свою позицію пояснив так. Тому що підвищення проїзду на електротранспорті жодним чином не вирішує питання самого підприємства «Миколаївелектротранс». Тому що я вважаю, що на таких трамваях і тролейбусах, на яких возить електротранс, взагалі піднімати ціни – це безумство. Більш розумний підхід – це підприємство «Миколаївелектротранс» перевести на договірні обов'язки з міською радою, коли міська рада за виконану роботу, за перевезення там вагону кілометрів платить стільки-то – 150 мільйонів на рік. А далі міськрада сама регулює, який має бути тариф і наскільки це підприємство буде дотоване. Ми запитали, що з цього приводу думають містяни, які не належать до пільгових категорій населення, а отже платять за проїзд у електротранспорті. Я б взагалі пільги прибрав. Підвищують, значить так треба, я вважаю. Так ми ж з бюджету платимо їм. Ні, я проти. Маршрутками користуємось. Там 5 гривень давно вже. Поживемо, побачимо, як ставимось. Тої кількості членів виконавчого комітету, які підтримали цей проєкт, вистачило для прийняття рішення, яке офіційно стане чинним 25 жовтня цього року. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні біля Миколаївської обласної державної адміністрації через небажання об'єднуватися в Гур'ївську об'єднану територіальну громаду жителі сіл Костянтинівка, Новопетрівка, Себине, Баловне Новодеського району влаштували пікет та висловили недовіру депутату Миколаївської обласної ради Федору Барні. Анна Волошина приїхала з села Новопетрівки Новоодеського району. Жінка виступає за приєднання до Костянтинівської об'єднаної територіальної громади. Зараз, на даний момент, Барна, депутат, намагається зробити все для того, щоб було Гур'ївське ОТГ. Ми – народ проти. Громада вся хоче, щоб ми були прикріплені до Костянтинівки. Тому що ми люди, ми всі вважаємо, що так буде для нас краще. Але Барна намагається зробити все для того, щоб він був корольок у місті Гур'ївка. Якщо нас не почують, ми будемо звертатися далі, ми будемо перекривати траси, ми поїдемо до Києва, там, де нас почують. Федір Барна, обраний депутатом облради від Новоодещини, телефоном говорить, що робити центром Костянтинівку – помилка. Там проживає близько 700 людей і щоб робити там центр, потрібно вкладати багато грошей, а Гур'ївка – розвинене село. Село саме Гур'ївка, яке біля два села Гур'ївка і Піски, це село з історичним минулим, село з потужною розвитою інфраструктурою, село, яке налічує два ФАПа, одну амбулаторію нову, два клуби. Будівлі для наректората, пошта, банк,
торгові центри, адмінбудівля, велика школа на 490 учнів. А в селі Константина це все гаразд, я просто нічого не маю, але там проживає там близько 700 людей. І адмінбудівля, крім старого клубу, який переробили під сільську раду, нічого немає. Щоб робити там центр, треба буде вкладати в інфраструктуру, панове, всі ці кошти туди. Більш того, під'їзд туди категорично незручний. Тому що, да, десь від траси якоби ближче їхати, якоби. Але ожидалка знаходиться біля військової частини, і там бур'ян по пояс і грунтова дорога. Людям вкрай буде це незручно. На мітинг прийшло близько 20 людей. Люди вимагали, аби до них разом з депутатом Федором Барною вийшло керівництво області. За годину марних очікувань люди розійшлися. Якщо влада їх не почує, перекриватимуть трасу, говорить учасниця пікету Анна Волошина. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сесія Миколаївської обласної ради сьогодні не відбулась через недостатню кількість депутатів. Всього на сесії їх зареєструвалось 30. На порядку денному одне питання – про звернення депутатів Миколаївської обласної ради до президента України та Верховної ради щодо врегулювання питань, пов'язаних з впровадженням ринку землі в Україні. Своє невдоволення неявкою колег висловили депутати, які зареєструвались. Половина депутатів обласної ради не цікавить, що буде з їхньою країною через декілька місяців. Я хотів би наповнити нашій діючій владі статтю 13 Конституції України. І ніякий закон не може змінити навіть думки про землю, яку хочуть продати. І те, що хочуть прийняти закон, де буде написано, що мають право іноземні компанії, іноземці купити, хай спочатку змінять Конституцію, статтю 13 України. Як ви приїдете к собі на округи, а вони переважно сільські, і якими очами ви будете дивитися людям, аграріям, населенню, з якими очами ви будете їм дивитися у вічі. Я навіть не знаю, що сьогодні сказати, вся Українська аграрна рада і всі, чому стільки областей Тернопільської аграрної фронти прийняли це звернення, обдумали його, поспілкувались по складу тих вимог, тому що має бути звернути на що увагу при прийнятті закону, а ми сьогодні навіть не змогли зібратися. У Миколаєві в концерт-холі «Юність» розпочався фестиваль короткометражних стрічок «Громадський проєктор». Зараз на місці події працює наша кореспондентка Вікторія Чернявська. Вікторія, розкажи, чи почався вже показ, що тобі відомо на цю годину? Добрий вечір. За кілька хвилин має розпочатися безпосередня церемонія відкриття кінофестивалю короткометражних стрічок «Громадський проєктор». За півгодини стартує безпосередньо показ. Загалом стартував фестиваль із червоної доріжки. Гостей заходу зустрічали музиканти та ведучі. Також працювала лаунж-зона. Сьогодні мають показати 8 кінострічок. Їх оцінюватимуть серед членів журі українська акторка Ірма Вітовська. Вона зазначила, що вже бачила наші кінострічки і вже має певні оцінки, які хоче поставити. Каже, що дві кінострічки отримали максимальний бал, але не називає саме які, хоче зберегти інтригу до кінця. Сам кінофестиваль триватиме 2 дні. Завтра буде друга частина кінострічок, їх буде 10. Після вже увечері о 20-й годині буде церемонія нагородження. І ми дізнаємося переможців фестивалю «Громадський проєктор». Ми поки тримаємо руку на пульсі і дивимося, чим це продовжиться. Дякуємо, Вікторія. В Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна відкрилася виставка живопису тернопільчанина Олега Дробоцького «Аеропорт». Монохромні роботи написані за мотивами фотографії Сергія Лойка, фотографа, який провів кілька днів разом із захисниками литовища. Наразі цей матеріал готується до ефіру. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.